Це церква Кузьми і Дем'яна у селі Хотовиця, що на Кременеччині. Вона тут єдина. О 12-й годині на службу Божу збираються люди. До церкви прийшла сім'я Стецюків. Віта після одруження переїхала до чоловіка в Хотовицю. Жінка розповідає, церкву не відвідувала через конфлікт з колишнім священником. Коли я прийшла сюди, коли церква була під московським патріархатом, священник, у мене народилася дитинка, він прийшов, похрестив дитинку. Потім після хрестин, так як треба було прийти мені до виводу, я прийшла, він мене просто, можна сказати, з храму вигнав. Сказав, що я є грішниця, я не знаю, як там правильно по-божому, але я знаю точно, що я хрещена, я вінчена. Він сказав, що мені треба перехреститися, перевінчатися, тому що він не признає української церкви. Після того, як церква вийшла з-під московського патріархату, сім'я Стецюків ходить до неї щонеділі. І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця. 63-річна Світлана Сімора ставить свічку за мир в Україні. Жінка розповідає, її онука – військовослужбовиця. Хай Бог береже всіх наших солдатів, ми за мир. І ми щиро Богу дякуємо, що Бог нас почув, нашу молитву, що ми перейшли на українську, на доступну нам мову. До церкви також прийшов В'ячеслав Вуйко. Чоловік розповідає, попередній настоятель церкви правив 10 років та з московського патріархату виходити не захотів. Україна набагала така біда, яку треба молитися, не поминати того Кирила, як поминається зперше було. А пам'ятати дійсно людину, яка молиться за нас. А він благословляє ще людей на війну проти нас. То як за нього молитися? Нового настоятеля церкви обрали жителі села. Ним став ієрей Володимир Очеретнюк. Священник каже, впродовж місяця відправив 6 служб за українських захисників. Діти йдуть в перший клас, так само і ми тут починаємо. Все з нуля, новий хор, тут бачите, молоді жінки, дівчата взагалі, вони вчаться. Я біля них вчуся, де що я їх вчу, де що вони мені підказують, розказують, як в них було. Ми стараємося, щоб все було гарно, нічого нікого не обідати і щоб все служилося так, як звичайно, як воно має служитися. Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.